значить, ми знаходимося на території очисних споруд міста Виноградова. Стоки міста Виноградова потрапляють сюди на очисні споруди. І система каналізування Виноградова така, вона загально спливна. Тобто сюди йдуть і дощові води, ливневі, які трапляються, і хозфекальні стоки. Тобто вся каналізаційна мережа Виноградова зливається сюди через систему каналізаційних насосних станцій. Їх нараховується близько 12-13 основних. Є ще такі малі міні-насосні, які віддільні мікрорайони допомагають звільняти від цих фекалій. Все потрапляє сюди на очисні споруди. Для ідеальної очистки стоків має бути ще й біологічна очистка. Ну, процес біологічної очистки, він десь певний час у нас не працює, тому що ці споруди вийшли з ладу, вони аварійні. Який час вони не працюють? Ну, десь, думаю, років 10 вони не працюють. Певний час вони ще трималися, далі вже вони десь у аварійному стані. Попереднім проєктом реконструкції було передбачено реконструкцію не тільки механічної частини. Цей проєкт десь років 10 був зроблений, він на даний момент працює. А біологічна очистка в той час, ну, не вистачало грошей, вона не профінансувалася, але цей проєкт був недосконалий. В принципі, з одного боку, і можливо, і добре, що його не зробили, бо важко би було це все експлуатувати. Можу десь дати таку інформацію, от на останній сесії міської ради були затверджені кошти на виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації. Вартість об'єкта десь становить понад 200 мільйонів гривень. Це вже був більш сучасний процес біологічної очистки, така блочна система, яку десь в Європі і всюди десь вона існує. І саме важливе – це те, що цей проєкт ми можемо десь задіяти під отримання єврогрантів, тому що 200 мільйонів – це дуже велика сума коштів. Ми надіємося, що ці кошти можна буде знайти, якщо задіяти єврогранти і, ну, зробити в нашому місті більш сучасну систему очистки стоків. Все відстіюється практично через ті фільтри і далі по трубопроводам вона потрапляє, ну, згідно наших дозвільних документів, вона має через дамбу потрапляти в річку Тису. Але вона туди не потрапляє, бо з часом русло помінялося і фактично, ну, потрапляє у такі міста, де вона поглинається. Тобто десь гравійні такі старі русла, вона поглинається. Отримали теж інформацію, треба було задіяти людські ресурси, щоб зробити герметизацію стиків. Вони досить часто виходять з ладу. І тоді десь можуть образуватися десь озерця невеликі, які потім ми герметизуємо, висушуємо. Ну, така наша робота. Як трапляються пориви водопровода, так трапляються пориви і каналізаційних мереж, і трапляються пориви і тут на спорудах. Ми оперативно стараємося це усувати і, ну, зробити так, аби було все нормально, експлуатація проходила. Кожен рік сплачуємо досить значні штрафи, тому що екологічна інспекція нас провіряє досить часто, моніторить ситуацію. Є в нас своя лабораторія, яка відбирає проби, і екологія теж моніторить, порівнює, бере із Тиси проби, бере з наших стоків проби і, звичайно, виставляють нам штрафні санкції, які приходиться платити. Ну, ми нічого не можемо вдіяти, тому що нам не під силу, ну, робити якусь реконструкцію чи щось міняти у даному положенні. Ми можемо тільки підтримувати стан цих споруд і надіятися на те, що все-таки зробиться цей проєкт і знайдуться кошти для того, щоб його привести в належний стан. Невигодно, тому що то куча бетона. Такого, що то хай вона.